Попри те, що третина українців живе від зарплати до зарплати, ставляться до грошей без пієтету. Гроші – спосіб отримання фінансової свободи, щоправда, мріють бути багатими. Для цього більшості співвітчизників достатньо й 3000 доларів, які витрачали б на якісні продукти, подарунки рідним та мандрівки. І багатство для українців, мені здається, абсолютно не визначено. Тому що, ну, дуже добре, а що ви будете робити з цими надлишком грошей в Україні? Купити яхту – проблематично, тому що немає обслуговування. Купити машину «Бентлі» – вона буде стояти в гаражі переважно, тому що по наших дорогах їздити такими машинами небезпечно. Більшість українців розраховує на себе і відкладає гроші. 40% довіряють банкам, 8% вкладають у нерухомість і 4% – дорогоцінні метали. Втративши роботу, одразу шукають іншу. Половина запитаних зізналася, що стати багатим заважає лінь. Лучшим способом розбагатіти – це і вовремя оказатися в нужному місці, і удачно вийти замуж, і виграти лотерею. Ось це віра в чудо. Может говорить нам о том, что в нашей стране, к сожалению, отсутствует так называемый социальный лифт, что человек знает не обязательно совершенно йти учиться. Інші версії – розбагатіти, вчасно опинитися у потрібному місці і мати гарні зв'язки. А от у те, що допоможуть таланти і наполеглива праця, у збільшенні статків мало хто вірить. Водночас, якби звалився мільйон на голову… Більшість респондентів зазначають, що вони відкрили би власний бізнес, і тут я погоджуся з пані Оленою, що невідомо, як вони би це зробили, і вони самі не уявляють, який саме бізнес вони би відкрили. Дуже багато придбали власне житло, власну квартиру. 24% виявляють благородство і кажуть, що вони пожертвували би гроші на благодійність. 23% інвестували би цей мільйон в навчання. Інша формула перетворення на мільйонера – вміння економити і заощаджувати. Прості банальні істини фінансового планування – 10% від будь-якого доходу відложити. Загалом найбільша проблема скромних статків – брак мотивації. Утім, дослідники вважають, вона компенсується духовністю українців, які не розучилися радіти кожному новому дню. Світлана Сич, Іван Лавренчук, Соціальний пульс.